Друзі, всім привіт! Є автомобілі статусні. Це машини, які на початку коштували піпець як дорого, і дуже багато людей до них не могли дотягнутися, тому що вони просто банально коштували 100+, і легесенько до 300 тисяч побігли, тому що це є синонімом статуса. Мова сьогодні піде про Land Rover, Range Rover, але йшли роки, автомобілі дешевіли, і запросто зараз ця машина може коштувати 35-40 тисяч. І якщо ви цілитесь в цей цінник для того, щоб дотягнутися до цього преміума, будьте готові стати героєм нашого наступного сюжету. Мова сьогодні піде про 405-й кузов, і ми не будемо сьогодні спілкуватися про різноманітні всякі комплектації, тому що від барабана до СВА там купа всього різного, і воно може бути так само наборним, як в Renault Megane, припустимо. Тим може бути безліч комплектацій, але і там, і в інших містах може бути безключовий доступ. Але те, що під'єднує, наприклад, Range Rover, це те, що безумовно 100% навіть в барабані це буде мега-класний комфортний автомобіль. Тобто там їздить класно. Ви отримаєте сразу шкіру в базі, легесенько. Ви отримаєте пневму, да. У вас не може бути, наприклад, панорами, можливо, вас там защемять на меридіан, ну, мається на увазі, це їхня преміальна музика. Можливо, у вас не буде адаптивного круїзу, але так чи інакше, це преміальна історія, це вже доторкнутися до мега-класного лакшері-комфорту. Ну, і тут історія про те, що машина коштувала раніше 100+, ну, припустимо, 120 тисяч, зараз вона коштує 40. Той самий Land Cruiser, якщо взяти, то він в середньому 50-60 коштує. І отут, коли приїжджаєш, вирішують там кудись якісь запитання, і зовсім по-різному дивиться, коли ти приїжджаєш на Range Rover, або приїжджаєш, наприклад, на тому самому кукурузірі. Хоча розуміємо, що на момент покупки Land Cruiser Toyota дороже, але точно солідніше Range Rover. І також люди, до котрих ви приїжджаєте з'ясовувати яких запитань, вони точно розуміють, що отримувати Range Rover – це в рази дорожче, ніж Toyota Land Cruiser. Тому зараз є можливість дотягнутися до цього сакрального, класного проход в лакшері історію. Але пропоную поспілкуватися про формулу. Чи вийде купити автомобіль за 40, трошки в нього вложить, отримати приблизно ті самі 50-60 тисяч, але вже впригнути в лакшері сегмент, ну або їздить на Toyota Land Cruiser. Чи вийде, чи не вийде, пропоную поспілкуватися. Всім доброго дня, компанія 1авто. Сьогодні разовий огляд, оглядаю ось такий Land Rover Range Rover, 2014 рік, 5 літрів, 405 кузов, суперчарджет. Ну, в принципі, ось так виглядає автомобіль. По дефектам одразу є сліди подряпин, присутні є сліди розколу блок фари, півторювача, одразу так бігло. Тут тріщини, це все треба замінювати, тому що сюди волога буде потрапляти, і все це, на жаль, перестане працювати, буде бити помилки постійні. Є глибокі подряпини, які не відполіруються, ну, я думаю, так видно. Він присівший, по пнєму, я думаю, теж тут буде трохи питань. Алюмінієві диски підзношені, і передня, і задня вісь, плюс вони ще покорозовані, по ним сліди зносу. Передні там взагалі відсутній зазор по капоту, це він закритий. Ось тут ми бачимо, як він стоїть, і далі він збільшується. Тут же далі пальчик ось так залазить. Диски побиті, бампер передній фарбований і має ще додаткове пошкодження по передній частині. Фари по внутрішній стороні, вже скло вигорівши. Це не ззовні, це зсередини. Як так показати? Ось тут є ореол такий, типа виглядає як запотівання, але це не запотівання, це вигорівша фара, сам так скажемо, саме скло. Range Rover Pilkington, але воно 21-го року, воно, звісно, що замінювалось. Ці вставки на капоті теж тут фарбувалися, вони, бачимо, як на зазорі стоять. Трошки вона побачила. По офіційній історії, до речі, є таке питання. Казали про те, що вона повністю на офіціалі, але офіційна історія є до пробігу 70 тисяч кілометрів. По факту в машині на 20 вже перестала працювати пневма. Коротше, на офіціалі, окрім там, так скажемо, шуму від ходової, активного стабілізатору, заміна масла, нічого не робилось, в принципі. Стабілізатор передній, задній активний, питання до пневма, ну і, в принципі, заміна
мастило, більше нічого не робилось. Після цього, це кінець 20-го року, офіційної історії, по машині немає. Права дверка, до речі, гірше закривається. Скоріше за все, по ній є нюанс. Видає ось такий звук, чіпляється в крило. По крилу дивимось. 100 мікрон, 80, 90, трохи пригає. 85, 90, тут добре. Ага, знизу 136. Тут фарбовано по ребру, ось тут перехід. По зазору, так, є запитання до цієї сторони. Тут воно трошки по-іншому виглядає. З правої сторони він більш такий, як підігнутий. Є скол на водійських дверцятах. От бампер. Трошки він гуляє, нерівномірно встановлений. Тут так само трошки він відрізняється. Тут фарбовано по ребру, ось тут перехід. Нижня частина, пластик, схоже на те, що він фарбувався. Вона знімалася, схоже на все, вона знімалася. Трошки оттиск там інший. Є ось такі сліди замотованості. Тут же фарби нема, вона повністю перетерта дверима. Так, кришка відкривається, о, починається, поїхала. Так, кришка має пошкодження. Нижня частина, фарба тут повністю перетерта. Щось тут підмазувало, підкапувало, піддувало, типу. Обережно, ось так от, аерографом, але воно не допомогло, воно все перетерло. Теж перетерто, перетерто. Тут на пластику є подряпини, нічого такого страшного. Постійно ця полка скрипить, резинка причавлена. Молдінг фарбувався, є сліди сміття, всі молдінги, ось ці сірі, вони перефарбовувалися. 200%, все це перефарбовувалося, лише грінь. І сміттяно, його тут просто нереально багато. Внутрішня частина, фарба перетерта ще більше, ніж навіть з тієї сторони. До речі, до того відео, що вчора знімали, от саме гривня в гривню одна та сама історія. Land Rover, Range Rover 16-го року. Але історія дивиться яка. Ой, який білий, прекрасний агрегат. От дивися на фотографії, просто можна закохатися в цю машину так, що аж до нестями. Ми всі автомобілі перевіряємо через сервіс Car Vertical, копіюємо вінко цього автомобіля. Я нагадаю, що внизу під відео я залишу посилання, натиснув на яке, ви отримаєте 20% знижку. Якщо мені скидують таку історію, то ця історія піде або в TikTok, або в YouTube, тому що тут є халепа. А ша, яка халепа, а тут були пошкодження, які Пацани, дуже дякую з мене пива за такі подгонщики. От дивіться. Запитаю прямо, ви б хотіли собі отакого розкошного, ідеального білого коня без ноги? Ні, ну дійсно, у цього автомобіля далі життя. Коротше, безпеки немає, нічого нема, що у нас по ціні на цей автомобіль. Майже 40 тисяч доларів, все як ми любимо, по низу ринка. Але тут хоча б ми розуміємо, що тут вафлі машини. І тут величезне запитання до самого лонжерону. Тому чи поїдемо ми дивитися цей автомобіль? Ну, точно ні. Тому що він з безпекою не має нічого, от нічого спільного. І про всяк випадок ще раз кажу. Всю цю інформацію ми дізналися завдяки сервісу Car Vertical. Посилання внизу. Ось вам промокод. Від нас до вас. Ну, а ми пішли, що там далі писати? Продовження салон. По салону кнопочки, блок керування. Виглядає все гарно. Тут шкіра добре. Так, шкіра, нижня частина має ось такі от задіри. По сидінню є трохи деформації. Але, в принципі, як на її рік, вона виглядає дуже-дуже непогано по салону. Назад біжу ззаду. У нас капітанки, все дуже гарно. Задня частина теж має пошкодження від ніг. Монітори світяться добре. Тут сидіння більше зношено, я бачу. Ось деформація по шкірі, тут частіше хтось їздив. Дверна карта абсолютно жива, меридіан добре. Роялка подряпана трохи є, ручка нормальна. Так, бардачок цей дверцяток відкривається, але все дуже скрипить одразу, кажу. В принципі, по салону досить непогана жива машина. Погляд Range Rover під капотка. Поїхали, вже кришечку знялось, кришечка стоїть. Крила, ну трошки як посунуто воно. Ось дає оттиск. Крилишко, трошечки тут красочка так повідпадала. Але і болти трошечки по-різному всі, як пофарбовані. Можливо, трохи підідвигали передні крила. Розпорки, бачимо, вони знімалися стійки, точно. Крутилося, знімалося,
По пневмо тут була заміна стійок на 20 пробігах, вона падала. Я думаю, це не перша, це не остання заміна, яка, в принципі, тут могла бути. Ну, панель крутилась точно, вона від'єднувалась, фари відкручувались теж не разово. Вони вже тут відмітки не так стоять, як стояли раніше. Ліва фара теж здвинута, тільки в іншу сторону. Права, точніше, вибачаюсь, права. Передня панель відкручувалась. Пластик в зборі, пуклі всі ці розбирались. Є сліди про те, що все це тут розбиралось. Фільтр колись щось тут мінялося. Є сліди, скоріше за все, прокладочку не міняли, масло підтравлювало. Ліва сторона двигуна, блок компресора і верхня кришка, вона тут вся у нас в маслі. Ось тут масло, так, залізо. Коротше, вона тут у нас просто від слова дуже і дуже мокра. Маслозаливна кришечка все більш-менш нормально. Тут ми, до речі, можемо бачити ланцюги, які, до речі, не замінювались. Ланцюги треба замінювати. І це дуже і дуже витратно, дуже-дуже дорого. В общем, історія тут на 70 тисячах пропала, її більше немає. По факту тут глобальне таке дуже і дуже витратне ТО, яке зараз треба по ній зробити. По звуку роботи двигателя, от він чуть прогрівся. З лівої сторони дуже чуть такого підсвітлення порядку. Ну, по-перше, треба зазначити, що в комплектації Vogue це найдешевший в цьому регіоні автомобіль на момент огляду. 40 тисяч – це дешево, так. Далі, ми констатуємо того, що там тупо кручений пробіг. Ну, бо підрахунок з шайби Terrain Response ніхто не відміняв, і там видно, скільки машина приїхала, в інших блоках там інший пробіг. Просто констатуємо, що автомобіль кручений. Лакофарбове покриття. Ні, машина не бита, все нормально, машина в рідній фарбі, але рідне покриття 110-150 мікрон, тут залишилось від 70, тобто ну от приблизно двічі від слою лака вже споліровано, тобто вона сполірована вже ну, в усмерть, далі вже нема куди полірувати. Це до того, що якщо новий власник купує цей автомобіль, не дай Боже, де він поцарапається, це вже буде ігра в перефарбування, а це тупо дорожче, ніж те саме полірування, бо полірувати тут вже нема куди. Але окей, нічого страшного, людей, що їздять на таких автомобілях, не сильно парять, чи фарбований у них автомобіль, чи не фарбований. Головне, щоб це було зроблено якісно і з першого погляду ніхто не помічав. Якщо подивитися на двигун, то ми розуміємо, що там вже є течь двигуна, ми розуміємо, що там вже треба міняти ГРМ і там треба робити ще інші роботи. І з цієї всієї інформації ми приходимо до менеджера, каже, стоп, пацани, давайте, напевно, я вам ще скажу, щоб ви нас не мучили. Якщо ви зараз піднімете машину, ви просто чому? Да тому, що там масло, сальник тече, по лосі є величезні запитання, тому ось я наперед кажу, що з цим автомобілем. Ну, тому що вона там, типу, класна солоденька ціна, я відверто сказав, що з цією машиною. Звісно, що по стандартам компанії ми не можемо рекомендувати цей автомобіль, хіба тому, що він кручений. Звісно, що в цей автомобіль можна вкласти біля 10 тисяч, і він буде просто куколкою, булочкою. Довести до цього стану можна. А я кажу, доношу думку про те, що приїхавши на мінімальну ціну по ринку, ми побачили некончену машину. Тому що я точно розумію, що у цього автомобіля буде подальше життя. Інше питання, з якими втратами, з якої історії, але по факту ми думали, що там буде повний вафлі. І для того, щоб підтвердити мої слова, я пропоную подивитися ще один автомобіль. Він трошки дорожчий, він коштує 45, ну, але він і на 2 роки свіжіший. Так, добрий день, починаємо осмотр нашого автомобіля. Значить, внешне пройтись. Машина чиста, в принципі. По бокам здесь все хорошо, вопросов особих нет. Смотрю, вот тут вот потек есть, крыло крашеное. Дверь проверим тоже, потому что по цвету не отличается. Шагрень одинаковая, думаю, дверь крашеная. Тут, в принципе, нормально. Покрышки багажника у нас здесь зазоры хорошо. Range Rover стекло оригинальное, чуть-чуть зацарапанное, конечно. Накладки нижние не крашеные, текстурные. Здесь все отлично. Фонари у нас не потеют. Крышка сама пластиковая. Я не вижу, чтобы она снималась. По крайней мере, спойлер не видно, чтобы снимался. Но обшивки здесь нормально. Здесь как бы я не вижу никаких, скажем, того, чтобы здесь возили кирпичи или что-то там в коляске.
такой здесь, в принципе, хорошо. Сиденье у нас тоже все работает. Вот эти накладочки покрашены у нас. Ну, освежили, как я понимаю, перед здесь TOF-TOUCH. Здесь тоже снимали их, покрасили перед продажей. Здесь хорошо, верочно у них здесь протертости. Протертости я не вижу никакой. Это водный камень. Да, это водный камень, просто вытереть. 94. Брызговики на месте стоят, здесь все отлично. Вопросов нет, вмятин нет. Фонари, в принципе, пленочкой заклеены. Тут чуть-чуть вот этот вместе потеет фонарь, вот видно. Ну, бампер подкрашивали. Ну, здесь есть место небольшое прикосновение, и все. Диск колесный, ну, здесь вот есть чуть-чуть поцарапанные, не сильно, но бордюрка есть. 108, 108. Есть притертость от соседней машины. 59, 34. Здесь все отлично. Петли у нас не крутились. Двери у нас целые. Здесь хорошо, здесь хорошо. Экран у нас светится. Здесь, в принципе, нормально. Ну и видно, что у нас алькантара здесь поверху идет. Она у нас, ну, ее почищали уже. Проемы целые. Дверь не крутилась. По сиденью. Сиденье у нас чуть просиженное. Ну, прям какой-то супер страшности ничего нет. Вот вмятинка только есть. Забыл сказать. Вот она и все. В остальном, в принципе, здесь очень отлично. Накладка заводская. Стекло у нас переднее. У нас... А, с подогревом. Есть скол заклеенный раз. Ну, и она по трассе ездила. Хорошо ездила. Как обычно, вот эти уголки у них торчат от панорамы. Ну, то, в принципе, ничего страшного в этом нет. Здесь у нас... Ну, здесь диск, получается, отличается покраска. Здесь такая серенькая, мышиного цвета, как графит просто. А здесь, получается, с зерном. Видно, что это восстановленный диск. Где-то поцарапанный был когда-то, наверное. Бампер полностью заклеенный, стоит весь в зазорах. Радиатор целый. Здесь высечено все. Пленки, опять же, здесь по низу пленки я не вижу. Тут у нас бампер, видно, что крашеный. Пропустили чуть-чуть, когда пылили. Вот здесь вот трещина вижу в бампере. Видно, что он ремонтированный бампер, да. Ну и он по цвету отличается. Тут такой краснотой, здесь синий. Вот здесь царапина была от капота. Сейчас проверим. Он тоже в пленке у нас. Буквы вот эти переклеены, это не оригинальные. Накладка эта вечно у них облазит. Здесь она хорошо выглядит. Дальше крыло. 380, 360, крашеное, колеровый металл. Вот здесь зазор не сходится чуть-чуть. Диск колесный с этой стороны тоже, он крашеный, вот этот вот восстановленный. Здесь у нас крашеное. 160, 174, 209, 279. Получается ремонтированное. Местами где-то было небольшое. Что-то зацепили. Зеркало вот чуханули. Маленькие скольчики, оно заклеено. Торец двери целый. Видно переход покраски, где был. Вот здесь подкрашенное видно. Вот эту подкрасили. Ну, сейчас с той стороны гляну тоже. А, нет, тоже на солнце не видно было, да. Тоже здесь аккуратненько подпылили от рук вот эти места. Дальше здесь у нас дверь, видно, что задняя кручена. Дальше с этого края здесь хорошо. Хорошо. Здесь отлично. Крыло заднее. Крашеное уже мы знаем. Потек лака вот здесь вот есть. Бампер стоит по зазорам отлично. Арка у нас, ну, прокрашенная. Видно, что вот крашенная. Но опять же, не топорщится у нас этот подкрылок. Надо его заправлять туда. Ну, выведено неплохо. Ой. Трубки у нас все заводские, хорошо. Здесь лазили туда, нету одной клипсочки. Амортизатор держит оригинальный. Фара целая, по фаре у нас пишет 16-й год. Не перепаковывалась, не вижу. Стакан целый, пластик у нас весь на месте. Фара с этой стороны, вот что-то подклеивалось. И фара здесь у нас 18-й год. Ну, здесь бэушка, поэтому вот она и посеченная такая. Ну, и фары ремонт, крыло ремонт, бампер тоже ремонт. В этот край менялся, ремонтировался. Так, подняли автомобиль на подъемнике, здесь, в принципе... Что можно сказать? Здесь на правой стороне пыльник, здесь надо будет его поменять, но, по-моему, здесь не меняется, здесь надо будет заменять рычаг. Два. Потом небольшие трещины на гидравлике, они еще целые, но уже скоро уже закончатся в сайдблоке. Три. А, значит, активный стабилизатор пока не стучит, течи по нему нет никаких. Дальше, здесь у нас течь, здесь все в масле.
самая верхняя точка тут непонятно откуда. Может, под клапанных крышек, может, под головки, потому что уходит туда наверх под головки. Здесь прям капли висят. Опять же, это может быть полуподдон, поддон сверху. Ну, странно, на трубках тоже масло висит. В любом случае, надо все замывать и смотреть. Как самый тяжелый вариант. А, и все здесь, плюс еще задний сальник коленвала течет. Самый такой тяжелый вариант и, в принципе, наверное, самый реальный. Это надо будет опускать мотор и перепаковывать его весь. Опять же, снимем мотор, перепаковываем здесь, тогда уже проще, тогда уже и цепь поменять надо. Или дотягивать до замены цепи, но она уже потрескивает при пуске. Есть люфт в рулевой рейке, тоже постукивает, то есть надо наблюдать за ней, уже скоро в ремонт ее надо будет сдавать. Коробка у нас сама тоже сухая, в принципе, здесь потеков по ней никаких нет. Лонжероны целые, по ним ничего не вижу, тут не вижу катастрофы здесь какой-то, я не наблюдал. Раздатка. По раздатке, значит, ситуация какая? При вывороте руля на месте начинаешь разворачиваться, появляется вибрация. Здесь что может быть? Здесь проблема может быть с жидкостью. Если жидкость долго не меняли, то, возможно, там придется разбирать ее, ремонтировать. То есть, ну, вибрация, замена жидкости иногда лечится, это иногда нет, то есть надо как бы с этим разбираться. А что ты говорил по этому, по крестовинам, по кардану? Не-не-не, либо раздатка запотевая, либо у вас кардана, сейчас маска вылетает на раздатку. Ага. Ну, то есть тоже подзамыть надо, да? Не похоже. Ну, замыть, да. Я так думаю, что это может быть раздатка на сальнику. Угу. И есть проблемы с раздаткой из-за всего. Тут надо опять же все это заниматься, пробовать, поможет, не поможет. Нет, самый тяжелый вариант – это ремонт раздатки здесь. Самый худший вариант – это замена. Ну, да. Ремонт, ну, ремонт, замена. Ну, там цепь меняют с этими. 50 на 50. Ну, я же говорю, ну, в принципе, да, хорошо. Да, согласен. Замена. Дальше тут у нас… На задний контур кондиционера. Ага, масло, да. Сейчас проверим. Электрику еще не проверяли, проверим. Да, стыки у нас текут, получается, надо перепаковать их. Окислились и трубочки резинки поменять. А дальше тут у нас хорошо, хорошо. Ну, подножка, да, вот механизм подножки. Здесь она не выезжает, не заезжает. Дальше, по задней подвеске. Что здесь? По дискам. Вроде как круглые, следов там ремонта особого не вижу. Амортизаторы задние тоже нормальные по пневме. Что касательно пневмобаллонов, ну, здесь, в принципе, они не сильно изношены, то есть, ну, достаточно в нормальном состоянии. Опять же, они внутри обычно лопаются изнутри, но гуль никаких не видно, потертостей не видно, поэтому выглядят чистенько, нормально. Опять же, активный стабилизатор целый, течи никаких нет. Я вот здесь чуть-чуть через сальник уже начинает потихоньку подпотівать. Якщо підсумувати по цьому автомобілю, ми розуміємо, що там плюс-мінус такі самі проблеми. Да, машина коштує трошки дорожче, трошки менше проблем, але все одно, що просто обслужити цей автомобіль, приблизно десяточку засовуєш, і після цього ця машина має право на існування. Це не значить, що вона буде булочка така, що вау, вау, і Range Rover это просто піпець, це біда для бюджету сімейного. І тому, якщо ви йдете в історію лакшері, будьте до цього готові. І розумієте, що коли купуєш автомобіль за 40-45, приблизно десяточку в нього заслуговуєш на обслуговування, і це ще мова не йде про якісь там форс-мажори, або поломки, або щось десь там щось сталося з автомобілем. Це просто обслуговування. Але чи має право на існування думка, яку ми зачепили на початку відео, мається на увазі купити за дешево автомобіль, вкинути в нього і їздити далі насолоджуватись? Вирішувати вам. Але якщо подивитися з точки зору найближчих по комфорту конкурентів, ну, їх, напевно, і нема. Ну, звісно, що ми зачепили Toyota Land Cruiser, хоча ця машина взагалі не відсюди, не з цього калінкору. Якщо розглядати Lexus, то він цих років, якщо 570-й, цих років він буде кратно дорожче. Якщо розглядати в цей цінник, ця машина буде сильно старша. Да нікого нема в цьому ціновому сегменті із класного такого, щоб мега-комфортного. Я думаю, що нема. Можливо, дещо забув сказати. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Ну, а у мене, напевно, все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Динавто». Всім удачі на дорогах. І хочу ще зазначити, що це історія була, коли ми подивилися два автомобіля понизу ринка. І ми для себе розуміємо, що це не корчі. Обидва автомобіля мають далі право на життя. Тепер у мене точно все. Хоча історія Range Rover може собі Range Rover розглянути. We'll be right back.